рухаємося по вулиці Інститутській, в напрямку Верховної Ради. 18 грудня може стати історичною датою, хоча все це схоже на якусь розводку. Зараз без 10:10. Можемо бачити самооборонівців. Розмальовані буси вчора на вантажівках. ВВшники, схоже. Затверджені смертні. А от і конкуренти нашого дяді Федора. Техніку потихеньку відкриваючи прохід. Хочеться подивитись, що там народ зустрічає далі. Поки що я туди не полізу. Зустрічаю, мабуть, Балашов. Знайшов більш-менш високу точку. Можемо бачити. Маса людей. Яка ще не дуже велика. Але ми бачимо, що за вантажівками це людей. За прапорами не дуже видно. Іде якийсь мінімальний наступ людей. Європейська партія, хай вона встреча. Почалась бруківка і перші шумові гранати. Я так розумію, що гранати зі сторони силовиків. Я не впевнений. Думаю, що тут нічого особливого не відбудеться. Прохід дуже вузький. Далі, ніж кидання камінням і таким мотлохом, нічого не буде. Бачите дим? Ну не знаю, може це і петарди, що потонуть іде. Бо якийсь мотлох посипався. Ми пройдемо далі. Біля готелю «Національний» ситуація набагато спокійніша. Там я купнув трошки диму по дорозі. Охороняйте. Знімають мобілки, мабуть, для своєї приватної колекції. От приблизно я піднявся на машину, щоб мати хорошу радість. Якась сотня, п'ята. Що ли? Четверта? Не зрозуміло.
щеплення дуже велике. Повернемо вкрадену бандою Конституції. Да. Тут людина з палкою ходить. І з газом. Як бачимо, вони готові застосовувати газ, як це тільки що відбулося на попередній вулиці. Но там кидали в них каміння. Ось нарешті відкрита вулиця. Кріпосна. Символічна назва. Кріпосний режим у нас відкритий. З іншої вулиці перекриті. Багато людей чомусь позалишали свої машини прямо близько до епіцентру подій. От крутий БМВ посольський, Чехія чи що? Ні, мабуть не Чехія. Ну, в чому якісь дипломати приїхали. Партійні прапори рясніють, і можна буде це вибачити, якщо вони будуть битися як леви. Що навряд чи буде. Зустрів друзів. Значить, не один я такий розумний. Медна собачка, яка гавкала, коли всі кричали «тям-тям». З'явилася пожежна машина, яку треба реально захоплювати. Ех, що ж я не такий рішучий? Що ж я не захоплюю? А за камерою ховаюся. Ну от хтось відкриває двері. Це пожежник. Теж можливо провокація. Зараз ви не завадили і провокацію. Пожежна машина уїхала. Ми пройдемося до Мордора. Майданик. Як це його ще називають? Офіційна назва антимайдан. Народу прийшло чимало, я вам скажу. І... Що вам сказати? Подружка, это мертвая тетушка! Як, а ну че? Запиши! Наша лучшая подружка, это мертвая тетушка. Там ВВшників 4 ряда. Наша лучшая подружка. Да нет. Это пьяная тетушка. Ай, поплачь. А зачем они? Они же нас убивают. Наша лучшая. Thank you.
кони, сучасні раби, які люблять своїх господарів. Народ підтягується і підтягується. До мегафон звучать доволі радикальні призови. Побачимо, я поки що йду на роботу. Якщо подія набиратиме обертів, повернусь. На жаль, зараз не можу тут бути, але я як міг підтримати.